Друзі, трошки такий пізний ефір. Хто вже пішов спати, будь ласка, спить. У вас неділя, завтра треба працювати сумлінно, да? Сплачувати податки. Ну, хто ще не спить, у кого ще відкритий мозок. Я сподіваюся, що це відео хтось донесе до людини, з якою я був досить довго в друзях на Фейсбуці. Це Святослав Стеценко. Знаєте таку людину, так? Да? Сьогодні я хочу зробити коротке відео, це не буде 4 години, не треба про це хвилюватися. І я хочу зробити відео, ну, один з прикладів, чому воно не працює в Україні. Да? От чого воно не працює? От начебто люди такі гарні і щирі, всі такі діла. Що сталося? Святослав Стеценко, з яким я був в друзях досить довгий час, і хто не знає, це він колишній там український легіон, він там був задіяний, я не знаю. Він займається в них табір якийсь там, здається, в Борисполі чи під Борисполем. Тренування роблять, да, готують бійців, готують там, я не знаю, оборону, що вони там готують. І він нещодавно, ну я його читаю постійно, і він писав, ну постійно, я так розумію, там зброя, готовий взятися до зброї, готовий зброя, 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 постійно це чую, да? Що вона начищена, смазана, все там нормально, все заготовлено. І це, ну, таку, я вже звик, що така іде риторика від людини. Святослава Стеценка я вважаю своїм однодумцем. Хоча, ну, людина от мені написала сьогодні, да? І я трошки завівся, я вам поясню, чому це сталося. І я на цьому прикладі хочу просто продемонструвати, чому воно нафіг не працює. Воно просто не працює. Що сталося? Святослав Стеценко написав десь, ну, може, тиждень тому, я вже не пам'ятаю, може, 2 тижні тому. Він написав пост, де він щось там таке серйозне, що то дії, яких вже радикальні дії, ми вже готові, ми вже те, ми вже все. І цей пост в мене, ну, на цей момент, якби терплячка закінчилася, і я написав, що ви зробите? Та нічого ви не зробите. Що ви можете зробити? Ніяку зброю ви в руки не візьмете, нічого стрілятування, нічого ви не будете робити. Вам дозволяється ходити на мирні протести. Тобто те, що я кажу всім, да? Вам дозволяється за законами України ходити на мирні протести. На яких ви, ну, нічого ви не здобудете. От на що ви оце пишете, отак, ну, в такому дусі, я не пам'ятаю. І, на жаль, я не можу, ну, показати. Я б зараз зачитав, бо вам я не можу це показати. Я поясню, чому. От. І я, Стеценко, з яким, ну, я вважаю себе з ним однодумцями, да, ми незадоволені тим, що відбувається. Ми розуміємо, що відбувається там реванш, да, якихось реакційних сил, що Майдан не переміг, правильно? Що країну треба захищати, що народ треба захищати. Ви бачите, скільки нас, всього, що нас об'єднує? Просто подумайте про це. Скільки в нас того, що нас об'єднує, да? І що робиться? Святослав взяв і мене забанив. Він образився на мене. Він прочитав мою думку, продемонстрував до неї неповагу, я вважаю, бо я його там не принижував, я його там не обзивав, нічого не робив. Я просто сказав, ви нічого не зробите. Нащо ви робите ці декларативні заяви, які не підкріплені ніякою абсолютно дією? Ви вже півроку пишете, як ви там, все у вас там, ви такі готові, там тактично, все у вас так там вже відпрацьовано, а нічого ж не буде, бо, ну, ви ж не можете нічого зробити. От, він образився, мене забанив. Мені пише одна читачка, і от вона пише мені, вона мені насилає його ще один пост, да? Людина пише, Святослав Стеценко, там Київ 2 години, ну це було теж днів 5 тому, да? Він пише таке, я побудую правове суспільство в Україні за рік. Якщо хоча б 10% населення Україні це потрібно, і ви готові саме мене в цьому підтримати. Будуть суди присяжні з вибраними суддями. Буде право людей на самозахист від злочинців і агресорів. Будуть чисті узбіччя і правильно припарковані автівки. Будуть чиновники, які не вимагають хабарів і данини, натомість швидко працюватимуть на громадян. Лише один рік, і все це буде. І є люди,
готові зробити це разом зі мною. Як бонуси, найкращі умови для бізнесу, передові освітянські методики, як побічні наслідки кожному доведеться сміття кидати лише в урни. А якщо урни поруч нема, носити з собою. Доведеться виходити лише там, де написано вихід, заходити лише там, де написано вхід, а не там, де ближче. Доведеться після першого пакування не за правилами пояснювати своїй родині, чому в цьому місяці твоя зарплата на декілька сотень євро менше, ніж звичайно. І після другого півроку їздити лише громадським транспортом. Ага, і ніхто не буде слухати вашого обурення, відсутності стоянок. Доведеться збирати лайно за своїм псом. Доведеться в публічних місцях робити... Ну, коротше, все це він пише. І на державній службі все доведеться. І все доведеться. І нічого не можна порішати з кумом, ні з однокласником. Все це дуже просто. Проте для цього необхідно, щоб перші особи саме жили саме за такими правилами і наглядали за неухильним дотриманням таких правил другими і третіми особами. І що ви всі були готові підтримати перших не лише під час виборів, а постійно. Здається мені, що навіть з тих, хто мене читає, готових мене підтримати, у цьому будуть одиниці. Отаке людина написала. Ну, коли людина пише, що перші особи все це проконтролюють, я якби, ну, одразу в мене історичний якийсь, ну, немає значення. Що я відповідаю цій читатці, да? Я їй відповів в суботу, я відповів, утопія, пишу, утопія, за рік не зробить. Це довгий процес перевиховання нації. Чому я це знаю? Я знаю це з прикладу Сполучених Штатів Америки, коли тут вже і закони всі були, і навіть сили були для того, щоб побороти корупцію, все одно деякий час, і я вам повторюю, в українському суспільстві, в цьому корумпованому суспільстві, в цьому суспільстві, де у людей настільки вже отруєні мізки, коли ми запровадимо всі засоби, технократичний насамперед, а вже потім моральний, для того, щоб не було корупції, як ви думаєте, скільки вона ще буде існувати? Вона ще буде довгий час існувати. Просто ми її задушимо, щоб вона вже не заважала суспільству. Але вона в окремих випадках, да, в окремих там якісь місцях, вона буде ще дуже довго, бо треба перевиховати покоління, щоб змінилося, щоб люди зрозуміли, щоб не просто зрозуміли, а впевнилися в тому, що чесно жити фінансово більш вигідно, ніж нечесно. Це займе дуже довгий час. Це не просто так робиться. Ну, він це все зробить за рік. Да? Я написав, утопія за рік не зробить. Це довгий процес перевиховання нації. Андропов вже якось збирався таке зробити в СРСР, і я добре пам'ятаю ті часи. Помер. Не зміг. Людина пише мені, дякую за відповідь. Шкода, вона мені пише, і тут я щось вже в мене аларм такий, да? Вона пише, шкода, що ви не однодумці чомусь. Я теж це не вірю. Я ще, знаєте, за інерцією оцей своєї кредита довіри, да, оцього свого американського, да, відношення до думки інших людей, я пишу, ми однодумці. Різниця не така вже й велика. На що вона мені відповідає? І от тут увага, будь ласка. Але я запитала, чи поїде він на конгрес? І він сказав, що ні. І це мене дуже засмучує, бо саме такі люди мають вирішувати подальшу долю України. Там команда думаючих і рішучих чоловіків. Розумієте? І я в такому шоці, я ще не зрозумів, що сталося. І я так ще пишу по інерції, пишу. Сказав, що ні, ну то це є ганебне явище. Він на мене образився за один пост, але при чому тут Конгрес або український народ? І... Далі я її прошу, надішліть мені посилання на його сторінку, бо я набрав Стаценко, і чомусь мені відкривається, в нього є дві сторінки. Зовсім незвична для мене сторінка. Надішліть мені посилання на його сторінку, пишу. Здається, він мене забанив. Ну, я не можу це повірити, що він мене за то зауваження, за той комент забанив. Добре, і от вона мені насилає. І ось подивіться, будь ласка, бачите, дві його сторінки різні. Якщо я натисну на нижню, от на цю, то вона відкриється. А оце його сторінка, на якій я був з ним в друзях і все таке, вона не відкриється. У мене пишеться, що контент недоступний і все таке. Людина мене забанила. За що? За що людина мене забанила? Що я тобі зробив? Я тебе що, обізвав? Я що, сказав, що ти якийсь там збоченець? Чи я сказав на тебе якийсь... Що ти злочин зробив, якого ти ніколи не зробив? Що я зробив? Я висказав свою думку. Щоб я за це когось забанив, такого ніколи не було. Я баню
у крайніх випадках, коли вже явний сепар якийсь прийшов, або коли людина не поважає, коли людина починає обзиватися, і я ще шанси надаю, я ще попереджую, да, я там ще... Бо ну, у людини є своя думка. Взяти, забанити за те, що тобі думка не подобається, то пан Святослав Стаценко, ну я не буду там вказувати, що ви там в Росії десь, може, в школу ходили, коли школяром були. Це вас там навчили цьому, чи де? Це ви таку Україну бачите? Ви забанили людину за думку, яка не співпадає з вашою. Ви розумієте, що ви робите, да? Ну, взагалі. І я звертаюся зараз до всіх українців. Це людина, який тренувальний табір, вони готуються до чогось, да? Вони там зброю в руках, бігають, ця полоса препятствий, всі ці діла. Та зброя ваша тут. А AK-47 або M16 – це лише інструмент. У нас на футболках це написано. I'm the weapon. Гвинтівка – це тільки tool, інструмент. То що ж це за зброя така, що ви... Я вас завжди вважав своїм однодумцем. Да, в нас відрізняються погляди на якісь там деталі. І оце ми будемо так робити. І вас люди питають, ви поїдете на конгрес, ви пишете, що ні. Чому? Бо ви образилися, як маленька дівчинка на Ташбаєва, що він вам написав, до речі, правду, в глаза вам різанув, да? Що на що ви про ці зброї, про ці всі свої діла, там, клацатися затвором. Клацати затвором – це не одне те, що стріляти в ціль. Це не одне і те ж. Клацають затвором в Голлівуді. Стріляють ціль в справжніх подіях. І ось що Ташбаєв вам сказав. І ви мене за це забанили. Ну, в мене зараз... I'm not butthurt, да? В мене срака не болить від цього, як американці кажуть. Ні. Ну, я просто в шоці, що з цим суспільством можна зробити. Якщо людина... Це для вас достатньо, щоб забанити когось. Щоб люди вас питають, конгрес. Це ж не Ташбаєва приватна пара. Ви що, не розумієте, пан Стаценко? Це не мій birthday party. Не треба вдягати там конус такий на голову, да, і дути в цю дудочку, щоб воно там розкручувалось. Кульки не треба, морозиво. Це конгрес національний. Ви себе націоналістом вважаєте? Як ви можете не бути частиною цього? Бо ви образилися на Ташбаєва. Бо Ташбаєв щось сказав, що вам не сподобалося. Людина, яка з вами була в друзях майже 3 роки, да? Ви його забанили, а потім ви ще кажете, ні, я образився. То що можна зробити? То нічого ми не зробимо, на жаль. З такими, я вибачаюсь, патріотами, нічого ми не зробимо. Бо це купа телепнів радянських. Якщо вони розмовляють українською мовою, да, і там кричать, яка Росія погана, цього, на жаль, недостатньо. Недостатньо. Треба своє его... Написати на кусочку картону все, що ви про Ташбаєва думаєте, скрутити в трубочку і засунути собі в сраку. Тому що Україна понад усе. А не відношення до Ташбаєва. Пан Стеценко, вам Україна понад усе? Конгрес пропонує шляхи, щоб те, чому ви тренувалися, можна було нарешті застосувати. Чи ви фейк? То ви просто фейк, який класає затвором на Фейсбуці. Класи затвором, табір, слухайте, я цих таборів побачив вже, я з американцями приїжджав і бачив всі ці ваші табори, як ви там, виштіл це у вас називається. І куди цей вишкіл? В сраку. Або людей на фронт на смерть відправляєте, де вони гинуть, свічечку хтось в Фейсбуці поставив і все. Крім матері, нікому він вже через півроку, ніхто про нього вже не пам'ятає. Давайте правду... Ну, в очі, як воно є. Ніхто не пам'ятає. І ця матер без грошей, без нічого. Там щось скинули з барського столу. І все. Вишкілом ви займаєтеся. Зброя, вона тут. А не затвор. Затвор – це приспособа. Це викрутка. Це пасатіжі якісь. Господи. Треба затвори, будуть вам... Я вам корабель затворів привезу. Продемонструйте, що ви готові до дії. Вам прийде корабль. Контейнерами, повними зброї. Це капець. Я в шоці.
Я в шоці. І людина пише, дуже бажаю, щоб ви, саме ви обоє знайшли порозуміння заради України. Ви ж робите одну справу. Пан Святослав Стеценко, я до вас, ось протягую руку. Я вам кажу, ось мої пропозиції, що треба робити. Ви мене баните, ви мене там ножками дригаєте, як маленька дівчинка магазину іграшок в американському. То який ви лідер? Ви хочете, щоб до вас люди там, да, от ви собі там написали цю от, ну, утопію, да, і собі наприкінці таку маленьку хвірточку залишили. Ну, здається мені, що навіть з тих, хто мене читає, готових мене підтримати, в цьому будуть одиниці. Тобто ви самі розумієте маячню, яку ви написали? Ну, маячня. Ну, за рік у вас всі будуть по струнці ходити. Ну, Сталін, якщо буде, то будуть, може, і ходити. А я думаю, українці не будуть. Українці, вони навіть Сталіна не слухалися. А про Сталіну було набагато жорстокіше, ніж те, що пропонуєте ви. І маячню, що перші люди держави будуть за цим усім дивитися, це хто? Це ви будете першою людиною держави? Будь ласка, я ж не проти. Я ж не проти. Патріот, проукраїнський, антиросійський, за сучасну Україну. Будь ласка, я вас підтримую. Ну ви мені кажете, що ви за ними будете робити нагляд, щоб другі та треті люди, за вашими словами, ходили по струночці? Та не вглядите ви, як ви один проконтролюєте 30 людей з вашої адміністрації. Та ніяк. Вони вам одне будуть рапортувати, ці корумповані особи, які звикли до кумовства, до сватовства, до всього цього херніцею місцевою. Вони вам одне будуть в обличчя брехати, а там робити інше за вашою спиною. Нікого ви не проконтролюєте. Що ви тут пишете? Що на декілька євро, сотень євро зарплата буде менше? Ото зарплата у вас. Ви знаєте взагалі, скільки зарплата в Україні? Як вона може стати менше на декілька сотень? Її спочатку треба підняти, щоб декілька сотень зменшити. Як ви сотню євро зменшите на декілька сотень? Ну, розумієте, ну це ваша думка. Це ваша думка. Я можу її критикувати, я можу сміятися. Ну, щоб я вас за неї забанив? Ну, я вибачаюсь. В мене кугутства не вистачає це зробити. Це ваша думка. Я повинен, навпаки, цю думку продемонструвати людям свою думку, а люди повинні обрати, яка з цих двох думок є більш реальною, там, чи якось розумною, чи такою, що можна застосувати. Ось в чому принцип. Ви так його не зрозуміли, да? Ви так його не зрозуміли. Ви хочете радянськими якимись методами, того забанив, того там послав, да, там. І все, і ми будемо щось робити. Та нічого ви не зробите. Оце у вас тоді там 30 студентів цих на цьому полігоні, і все. І ніхто за вас голосувати не буде. Знаєте чому? Тому що ви навіть ну, не вмієте якби, з людьми загальної мови знаходити. Ну я в шоці. Мене це шокувало. Бо Стеценка я завжди підтримував. Завжди ну, поділяв його погляди. Ну потім я коли побачив, що в останні півроку людина від безсилля, я розумію, бо свавілля йде там держави, да? Свавілля йде там ті, хто, ну як я пояснюю, як я це бачу, я пояснив свій погляд, який може бути, до речі, помилковий, може я помиляюсь, може цей Олєшко, може він правий, розумієте? Але може, ну таке діло, розумієте? І я свій погляд пояснюю, і Стеценко за останні півроку я побачив, що він дуже щолкає затвором, і ну, я йому сказав, що це все, ну, ну, понти для приїжджих, бо нічого це працювати не буде. Бо, знаєте, я скажу, на що сподіваються всі наші патріоти, радикали. Знаєте, на що всі патріоти, радикали сподіваються? Що з'явиться якась сила, що вона почне заміс, а от тоді вони вже впишуться. Да? Коли вже запалають, ну, реально, не так, як там в Тячеві, а вже реально запалають шини, постріли почнуться, да, на вулицях там, вже почнуться щось там в адміністративних будівлях, от тоді вони начищену свою зброю дістану, да, і приєднаються до революції. Ну, цього не буде. Вибачаюсь. Бананів нема, і Путін на кордоні тримає 5 механізованих дивізій, згідно розвідки Центрального розвідувального управління, да, та інших професійних. Не вашого СБУ цього кугутятника, а професіоналів, які знають, що вони роблять, у вас там стоїть 5 механізованих, досить серйозних з'єднань, повністю готових для ривка в Україну. І за один день вони да, дійдуть до Києва, якщо захочуть. Це правда. От. І це ми знаємо. Тому не буде ніяких палаючих вулиць, барикад, нічого цього не буде. Буде
самогубство одного мусорка, другого мусорка, третього там тетушки. Отаке буде, знаєте, ну, совість замучила, повісив себе сам на гіляці. От буде таке, це ніколи не розхитає ніяку ситуацію. Так що всі ваші ці понти, оці зброї, що ви там клацаєте затворами, ото продовжуєте клацати. А караван продовжує йти. Але мені дуже шкода таких людей за їх обмеженість. І мені дуже шкода, що лідери національно-визвольного руху, лідери патріотичних організацій саме за такої херні пересралися. Ви знаєте, в чому конфлікт між Семенченко і Білецьким? Знаєте, в чому конфлікт? А там в них конфлікт з приводу Іловайська. Да? Що хтось очікував одне, а хтось зробив інше, а третій там спорчений телефон, а то ще щось. І це оця неприязнь одне до одного іде по сьогодні. Ну, з повної херні. Коли нормальні люди повинні просто одне одному, я вважаю, позвонити, да, зв'язатися, сісти і нормально поговорити. Що сталося? Як цей зрозумів? Як той зрозумів? Може якесь непорозуміння? Може ще щось? Розумієте? І все. Ну, люди на це не спроможні. Люди, якщо на це не спроможні, то це дуже велика проблема. Да? Діма Яриш продемонстрував, що він на це не спроможний. От. Бо Діма Яриш одним вухом слухав, що Наливайченко йому нашепче. Бо Діма Яриш вирішив, що Наливайченко дуже розумна, там набагато розумніша його людина і все таке інше. Та й все. Так що, пан Святослав Стеценко, мені дуже шкода. Те, що ви мене забанили, ви зробили мені послугу в тому сенсі, що я можу додати якогось друга, бо в мене дуже обмежено і в друзі мені потрапити дуже важко. Але... Тобто це моє особисте, да, суб'єктивна думка. Але те, що ви робите по відношенню до українського народу, який, чому він перед вами завинив, що у вас таке болюче, вразливе самолюбство і ваше его, тільки ніколи більше не кажіть, пан Святослав Стеценко, я вам от в очі зараз кажу з цього ефіру. Будь ласка, тільки ніколи не кажіть, що Україна понад усе. Бо я запевнився саме зараз, саме сьогодні в тому, що ваше его ображеної п'ятирічної дівчинки для вас вище, ніж Україна, конгреси якісь або будь-який там інший. Вам це на першому місці стоїть, на жаль. І мені вас шкода за вашу обмеженість. І мені шкода цієї нації, що в неї такі лідери, чи як це назвати, існують, які, в яких пріоритети стоять. Взяти мене за мою думку, забанити, да? Як, з якою ви не згодні. Ну, що тут казати? Я думаю, що ви фейк, шановний. От, чесно кажучи, я думаю, що ви справжній фейк, який клацає затвором, да, щоб люди, кому там дуже щось не подобається, прийшли на сторінках вашої фейсбучної цієї діяльності, понаписували, що їм там теж не подобається, як же це все всіх задолбало. І все, і в каналізацію все це злилося. І через день ми знову напишемо, який поганий Порошенко, поклацаємо затворами. І, або напишемо якусь маячню, тут Таїланд якийсь. Да? Це в Таїланді $500 штраф за те, що жувальну гумку виплюнув на асфальт. Я подивлюся, як ви це будете робити. Отакі, хлопці та дівчата, дуже я засмучений цим. Мені дуже, це, ну, просто якось, ну, дивися на це і руки опускаються, от чесно кажу. Дивися на такі справи і руки опускаються. Дивися, Господі, ну, слухайте, ну, це ж вам треба, це ж на мені треба. Це ж треба вам. Ну, нащо ви оце, ну, кугусо, ну, справжнє, ну, сільське таке, ну, я не знаю, ну, така забитість, я не знаю. Ну чому у КДБшників цих розборів немає? Коли ви бачили, що в КДБ останнього разу вони між собою розбиралися там? Коли ви бачили, що в СБУ вони там лаялися, бігали по вулицям, да? З пекалів там пуляли у повітря, да? Намагаючись щось доказати? А ви постійно на цих сторінках Фейсбуку, оце починаються ці розбори і непорозуміння. Ну, тому, це знаєте чому? Тому що ви слабіші за них. І тому ви їх ніколи не переможете, якщо ви не передивитесь свої методи боротьби, так звані. Бо це не боротьба. Це не боротьба. Боротьба була справжня на Майдані, коли спрацював ефект маси, коли зачепили перших, додалися другі, потім ті зачепилися, і потім воно пішло, пішло. І коли треба, там ще хтось підлив трошки бензинчику. Да?
Оце єдине, на що були спроможні за всі 26 років, якщо вже на то пішло. Все інше було такі понти, да? З пустого порожнє. Ну, мені дуже шкода. Мені дуже шкода. Я шокований, чесно кажучи. Я шокований, що у людини таке самолюбство, яке на першому місці. Пан Святослав Стеценко, я вам пояснюю. У вас самолюбство, у вас гординя і его на першому місці. Тому ніколи не кажіть, що України понад усе. Ніколи не кажіть, який ви великий громадський діяч. Тому що ви міліметру не поступитесь, якщо щось не так, як вам звично або вам подобається. А якогось самокритичного цього відношення у вас воно нульове. Якщо у лідера нульове самокритичне відношення, то таких лідерів ми вже знаємо. Да? Путін, Порошенко і все таке інше. Так що я думаю, що вам до лідерства розумні люди, вони побачать все, що треба побачити. Так, до друзів додати не можу. Якщо ви хочете замість Стеценка, то я вже когось додав, я вибачаюсь. От. І такі от у нас, на жаль, справи. Я шокований. Це людина, яку... Мені людина пише, жаль, що ви не однодумці. А я їй відповідаю, я ще по інерції. Да? У мене ще цей запас. Кредит довіри до людини, кредит поваги до людини. Я не зважаю на те, що у нас там ну, різні погляди да, на деякі. Я розумію, що це людина мій однодумець, це мій соратник. Хоч у нас, ну, нам треба, тобто, як стоять в мене пріоритети? Нам треба спочатку отримати перемогу над справді цинічним ворогом, а потім ми вже будемо розбиратися, як... Чи буде штраф за жувачку $20, чи він буде $500. Ви розумієте, про що я? Потім ми вже сядемо і будемо вирішувати, да, у вигляді там конгрес буде вже другий, третій, це вже буде законодавче зібрання, вже буде продумана процедура вибрання в цей конгрес, а не просто як зараз він перший збирається так трошки по-аматорськи, да, бо вже накипіло, да, вже люди терпіти більш не можуть просто. О. Ми сядемо, розберемося, як ми це робимо, як ми це робимо, як так краще. І не просто, що це моя думка, і от я повинен. Ні, все, що я пропоную, я доказую з точки зору кінцевого споживача, з точки зору українського громадянина. Я поясню, що, ну, от на мою думку, український громадянин хоче те, те і те. І от як це треба зробити. А не ви хочете порядок на вулицях? Що це таке? Дуже шкода мені, так. Да, дуже шкода. Це Святослав Стеценко у нас виступив так, так? Да? Ну, що поробиш? Що поробиш? Skeletons in a closet. Ці скелетики в шафі, вони там торохтять кісками і ніяк, я бачу, не дають людині бути свободним. І повторюю, ми позбавимося від 3 гетьманів на 2 українців. Не буде цього. Не буде цього. Не будете ви питати, якою формою що свої думки висловлювати. Ні. Форма повинна бути вільна. Вільна. Мене питають, в якої формі, да, там, резюме писати. Вільно напишіть про себе. Щиро. Щиро, чесно напишіть про себе. Все. Ось яка форма буде. Не буде печаток, не буде мандатів. Нічого цього радянщини не буде. І ці порядки на вулиці наводяться не силою, а свідомістю. Порядок, чистота тут у нас раз в тиждень приїжджає така машина, пилосос, проїжджає так трошки, там нема що чистити. Ви не побачите, що до того, як вона приїхала, і після того, як вона проїхала, ви різниці навіть не побачите. Ну, це, на це гроші якби, люди сплачують, да? Щорічно, і вона раз в тиждень тут з'являється. Тут чистота не тому, що тут стоїть жандарм. Тут чистота тому, що людям подобається жити в чистоті, і вони її підтримують. І оце пан Святослав Стеценко у нас не розуміє. Ну, що і доказує, скажімо так, його вчинки. Давайте, будемо. Я знаю, що є щирі українці, крім Стеценка, я знаю. Я тому звертаюся до вас. Я просто хочу вказати на це ганебне явище. Це ганебне явище, коли людина ставить своє его вище України, вище українців, вище там конгресу цього, наприклад. Це ганебне явище.
Це просто ганебне явище. Якщо я з кимось не погоджуюсь, і я можу бути теж не дуже френдли, да? Я можу бути там таким неприємним в спілкуванні, я кажу прямо. Да? У мене є така жорсткість іноді, да? Я можу навіть щось сказати таке не дуже поважно до мого співбесідника. Але якщо я переступив планку, я повинен вибачитися. Це по-перше. По-друге, всі мої думки не тому, що це я, а тому, що в мене є якби фундація для цього, да? У вигляді там, моїх знань. Я починаю якісь аргументи приводити, да? Якось це доказувати, а не просто так. От так, от, да. Цікаво. Забанив, взяв. Людина почула те, що йому не сподобалося, а йому сказав, що ви тільки язиком мелите, а нічого робити ви не будете. Бо ви, і я не просто там, щоб образити людину, а розказав, чому ви нічого зробити не можете. Бо ви, я там написав їм, як тільки ви палку в руки візьмете, ви вже по хуліганці, вас вже можна сховати там кудись, в якесь СІЗО. І все. І от за це людина мене забанила і не хоче навіть участь в конгресі приймати. Ну добре, що я можу сказати? Пан Святослав, залишайтеся своєю гординею. Дуже шкода. Дуже шкода. Що тут мені вже таке пише Сергій Кедисюк? Пан Рустам, прекращайте нести ахинею об устройстве жизни в Украине. Вы гражданин США, хохол. Не обобщайте себя украинцами, не компенсируйте нашу жизнь. Работайте все на благо Америки, платите налоги в бюджет США и ставьте свои фундации при себе. Пан Сергей Кедисюк, по-перше, я взагалі не зрозумів, чого ви кацапською своїм рилом сюди прийшли і розказуєте українцям, хто хохол, хто українець. Я бачу людину, яка навіть не вміє спілкуватися українською мовою, по-перше. По-друге, якого хрена ви демонструєте тут ознаки радянської людини і починаєте себе отожнювати з усім українським суспільством? По-третє, якого хрена ви демонструєте ознаки радянської людини і починаєте мені роздавати вказівки, що мені робити в Америці чи ще десь, кому мені сплачувати податки і все таке інше? І по-четверте, пан Сергій Кедисюк, віддайте мені мої... там більше витратить. Добре, мінімум 25 тисяч доларів, які я вам дав на ваше рило наглюче, який ви десь там вже розкрали. Щось дійшло до фронту, а інше розкрали. А що й дійшло до фронту, те розкрали. Гроші мої віддасте, тоді будете мені рота затуляти, будете мені розказувати, де мені, в яких Америках, які податки сплачувати. Ти бачиш, прийшло чудо. Очкарик в жопі шарик. Ідіть тусуйтеся, будь ласка. Мову вивчить країни, про яку ви тут філософію якусь розводите. Якийсь порохоботне чмо. Ви бачили порохоботів? З 18 порохоботів, що прийшли поцьомати в жопу Порошенка, 14 спілкуються виключно російською мовою. То про що казати? Відпустіть його з Богом. Та хай йде з Богом, мені шкода. Мені шкода. Є люди, які вірять пану Стеценку. Йому є за що ви вірите. Пан Стеценко є патріотом. Пан Стеценко, в нього серце болить за країну. Все таке. Не можна ж бути патріотом і кугутом однозначно. Одночасно, я вибачаюсь. Українська культура, вона в тому... Це набагато більш глибоке поняття, ніж деякі люди вважають. Оця людина, що прийшла тут і цією кацапською мовою до мене звертається, ще в такому наглому і цьому ультимативному стилі, ця людина жодної гадки не знає, що таке українська культура, бо українців не прийнято так себе поводити. Да? Українці можуть налаятися, там, сказати якісь гарні дуже слова, да? Чи матлітрою дати по матлітрі. Але це зовсім інша культура. Просили спитати, чи розглядається резюме російською. Резюме російською розглядається. Я вам нікому не можу там сказати, що на обґрунтуванні мови у вас може бути якась сегрегація, чи як це правильно сказати. Але якщо ви не можете написати резюме навіть українською, як ви на цьому конгресі будете розуміти, що там відбувається? От мені цікаво. Як ви документи будете читати, там, рішення Конгресу і все таке інше. Я не розумію цього. Я не можу зрозуміти, як я, людина, яка мешкає за 9 тисяч кілометрів від Києва, за півтора року здатна опанувати українську мову хоча б до того рівня, який ви зараз чуєте.
Півтора року тому, ну добре, два вже. Я українську мову не розмовляв, щось бекав-мекав, не міг, ну, читати міг, розуміти міг, а як собачка, да, все розумію, сказати нічого не можу. Яким чином за півтора року чомусь я розмовляю з вами саме так, як я з вами зараз розмовляю? Ви що, не здатні? Ну, я вибачаюсь. Я свої діла не відкладав. Я, до речі, в цей час працював по 14 годин на добу, якщо хто не знає. Практично весь цей час, коли я вивчав мову. 14 годин на добу важка фізична праця. Пролетарська. Яким чином? Я не розумію. Ну, ні, ну подавайте на яку хочете мову, але для мене це якби трошки, ну, я сенс не розумію. Приглашайте людей на діалог. Будь ласка, приходьте на діалог. Я ж нікому не забороняю. Мені нікого там вже почали казати, що я Ріму Білоцерковську спеціально не випустив. Я всіх випускаю, і спеціально такий да, поганий. Ну, на що по собі судити? Якщо ви такі убогі, то це ж не значить Віктора Шишкіна. Ну, щоб Віктора Шишкіна запрошувати, треба тему знайти правильно. Чи тобі не набридло пояснювати сірій масі, що вони люди і повинні жити по-людськи? Ні, мені це не набридло, і це важко, але це треба робити. Тому що, ну, люди повинні, але не в всьому. Розумієте? Над людьми застосовували, ну, заборонену зброю. Розумієте? Ну, в чому люди повинні, до котрих застосовували хімічну зброю, наприклад, правильно? То в чому повинні українці, яких дебілізували системно і систематично дуже багато років. Розумієте? Я розумію, що мені дуже легше, набагато легше бути таким розумним, яким я є. Чому? Тому що я не в цій отруті постійно. Да? Я там приїду до вас на 3-4 місяці, ну, наберуся всього, потім їду лікуватися. Правильно? А людям, які там постійно знаходяться, набагато важче. Тому, ну, це мій обов'язок, я вважаю. Я думаю, всім треба об'єднатися вокруг Саакашвілі, вокруг РНС, тоді у нас буде побіда над олігархатом. Щоб була перемога над олігархатом, треба мати всі види зброї. У руху нових сил і Саакашвілі немає головного виду зброї. Головного виду зброї в них немає. У вигляді, власно, зброї. В них немає. Ну, щоб вони там почали там колоти хоча б тих мусорів цими флагштовками, да? Ну, то ж не флагштовки, то ж спінінги, то ж у вудочки, кого ти там, кому ти там яку шкоду зробиш. І все. В них зброї немає. Як? Ви хочете йти в армію, яка каже, ми будемо воювати на релігійній основі. Тобто зброї у нас не буде, кожному дадуть цей санітарний цей пакет, і це в бій так підемо. Ви підете в бій з такою армією? Я не піду. Ну, а проти нас люди там з гвинтівками, з ножами, кулеметами. Я не піду в таку армію. Що мені в тої армії робити? Чому мені йти на кулемети з санітарним пакетом? Що це за warfare, я не розумію. Мене вчили іншим принципом, я вибачаюсь. Саакашвілі, да, був шанс. У суспільстві, я вважаю, так, був шанс. Цей шанс, мені здається, закінчився вже. Хлопець вчить мову другий рік, те ж саме в нього розуміє добре, але боїться помилок. А чого їх боятися? То треба сміливість собі. Ну, слухайте, ну хто, козаки чи хто були нащадками цими предками? Що за, ну, чого боятися? Всі дуже бояться, ой, я не так буду звучати, ой, мені не подобається, Воробйов Коля мені з Вашингтону каже. Людина українець, в Україні вирісла, да, прекрасно знає мову. Ну, я послухав свій ефір, він каже, мені не сподобалось, як я, ну, моє звучання українською мовою. Ну, то що можна зробити? Ростам, я прослухав вас, ви дуже ведете відкриті заклики до повалення цього злочинного режиму в Україні. Ви просите реєструватися на сайти, надати інформацію за останні 4 роки, чим займався, яка гарантія, що ця інформація не попаде паралельно в інші спецслужби про кожного учасника Конгресу. Пан Михаїл, гарантії такої нема. Ви по відкритому каналу на Gmail перекидуєте. І коли ви користуєтеся не Gmail, який би сервера на сервер перекидував, і українські спецслужби туди не мають такого легкого доступу, а коли ви користуєтеся там УА,
якимись там, або Укрнет, ну це одна справа, а деякі надсилають взагалі Яндекс.ру, то ну хто ж, ну де вам лікаря знайти тоді, я не знаю. Ні. Да, вся ця інформація може до когось потрапити, далі що? Вас що думаєте, не знають? Самих активних вас всіх знають. Вас всіх давно вже ви на обліку там стоїте. За вами всіми вже так спостерігають. Те, що ви поїдете на конгрес та повернетеся з цього конгресу, ну нічого вам не буде за це і не може бути. Ви ніякої участі в якоїсь збройній або злочинній діяльності на території України не робили. Ви сіли в автобус, да, і приїхали через там 5 днів на тому ж автобусі. Де злочин? Якщо Угорщина, Австрія, Польща, Чехія, не знаю, Бельгія скажуть, що ви зробили злочин, це інша справа. Але ну, організаційний комітет Конгресу для цього і працює, щоб там ніяких злочинів на території тих держав не було. Далі що? Боїтесь, то так скажіть, я боюсь, я сцю. Я сцю, що КДБ, там, СБУ мене перепише і моє ім'я попаде. Ну, моє ім'я туди попало вже давно, дуже давно. З лютого 15-го року. Через місяць, яка приїхав в Україну, вже хтось на мене написав там якусь херню, якась там депутатка Ригівка з Черкас. І я, вже моє ім'я було в СБУ, вже мені з СБУ дзвонили. Далі що? Ну, сити, то не... Слухайте, в Америці ми кажемо так, you can run with big dogs, just sit on the fucking porch. Не можеш бігати з великими собаками, сиди на крильці і нікуди не ходи. Починається. Мені один сьогодні написав теж, Грамотєй, пише, який ви даєте гарантії безпеки мене і моєї сім'ї? Я кажу, найкраща гарантія безпеки вашої і вашої сім'ї – те, що знаходиться на ваших плечах. І він, о, все, все не так, ну не буду читати, зараз відкривати і все таке. Ну то нащо такий борець, такий боєць потрібен, да? Ви або нічого не робите, або дурницю яку робите, або сите щось зробити. То, ну, слухайте, це є фільтрація, да? Ну, організація діє, вони фільтрують людей, які ну, підходять для спротиву, які не підходять. Або які там починають мені закидувати пошту якимись знову кулібінщиною, да? Вони начиталися там братів Стругацьких і вже якусь там суспільство якесь там з туманності Андромеди вже готуються будувати в Україні. Шляхи побудуйте спочатку, потім будемо все інше робити. Користуйтесь Укрнет, користуйтесь Яндекс.ру і побачимо, де ваша інформація, яку ви мені на Secure сайт відправляєте, де вона отрапиться. Слухайте, ви на своєму кінці дивіться, що у вас там робиться, де у вас стоїть раутер, да? Хто до нього може підключитися в ваших цих скворечниках радянських. Та й все. І ніхто вам 100% гарантію не дасть. Це називається боротьба. Хто давав воякому УПА 100% гарантію? Що? Якщо схрон викопав і сів туди і сховався, що? Це 100% гарантія? Ні. Це був величезний ризик. Ці люди не знали, в який день вони загинуть. І продовжили свою боротьбу. І мені на їх нащадків, чесно кажучи, ну, дивитися боляче. Колись були апачі, а зараз жирні байструки там лазять. Тут, я бачу в Америці. Що перетворилися апачі, яких боялися усі? І я дивлюсь, що перетворилися, да, нащадки вояків славних УПА. Ганебно, треба себе відчувати від цього. Стерненко. Стерненко запрошу, коли буде Сергію що сказати. Сергію. Слава Богу, Сергію, ми однодумці. Я не думаю, що колись він мене забанить, чи я його забаню. Сергієм Стерненко я зустрічався. В 15-му році в мене була з ним розмова, я йому сказав, Сергій, коли була помаранчева революція, скільки тобі було років? І він там сказав, ну 10-12. Я кажу, що ти міг зробити? Він каже, нічого. От, а зараз тобі стільки? 20. От зараз це твоя країна, це твоя справа. І все. І він, Стерненко, з того моменту я не побачив, щоб він зрадив тому, що він мені тоді казав. І для мене такі люди є зразком. Боротьби, зразком сміливості, зразком непохитності своїх поглядів.
І з такими, як Стерненко, так. І хай його там хто боїться, хто там намагається йому шкоду завдати якусь. Всіх знайдемо, всіх покараємо. І буде Стерненко розбудовувати таку Україну, яку він хоче. Бо він це, на це заслуговує. Тільки що телефонували з Італії, вони заробітчани, патріоти, запитують, чи можуть вони приєднатися до Конгресу. Будь ласка, кожен українець може приєднатися до Конгресу, бо це перший національний український Конгрес. Можете не питати навіть ці запитання. Це не якась фікція, лавочка або клуб, да, аристократичний, де тільки всі по таким непонятним запрошенням, да, і треба мати статус, да, елітний статус, щоб туди потрапити. Ні. Ми цю кастовість ми будемо знищувати безжалісно. Не будуть мажори, чи як їх назвати, їздити на Поршах, а герої ходити там, їх будуть принижувати в маршрутках. Герої будуть їздити на Каєнах. Повторюю, герої будуть їздити на Рейндж-Роверах і Каєнах. Шишлі нам про Конституцію. Ну, Конституцію спочатку треба скласти скелет цієї Конституції, а потім вже з таким як Шишкін обговорювати, на яке м'ясо треба прописати на ці кістки. Рустам, ви так смішно дратуєтеся за вашу українську низький уклін. Слухайте, ну, мені всі мої близькі кажуть, коли ти вже подорослішаєш. Тобто в мене вже, до речі, завтра мені 48 років, здається. Скільки мені років? 48. Плутаю постійно. Але я ще залишився в тому стані. У мене відчуття справедливості загострене, як воно в мене було в дитинстві, так воно в мене залишилося. І я ніяких проблем в цьому не бачу. Пан Стеценко, ви мене просто розочарували. Я, читаючи ваші пости, от чесно кажу, я від вас очікував більшого, ніж такої цієї. Дуже агресивний Рустам. Може, треба об'єднуватися? Давайте об'єднаємося. Пан Стеценко, сьома рука. Будь ласка. Я вас не баню. Я вас бан не відправляв. Я вам сказав чесно і щиро. Я вам не ножа в спину втикнув. Я чесно і щиро сказав свою думку. А ви вирішили, що це достойно того, щоб образитися. Но справа не в мені. Ви мене забанили? Це взагалі не проблема. Взагалі не проблема. Слухайте, мене Богуцька банила, а потім через 3 роки почала казати саме те, що я казав. Ну, на 3 роки раніше її. Я співчуваю, ну, в таких випадках. Я розумію, що людині просто треба на 3 роки більше. Ну, буває, що поробиш. О. Мені, знаєте, що за діло? Що коли ви написали ці читації, що ви не поїдете на Конгрес. Оце вже неповага, я вважаю, до народу України. Це неповага до народу. І я не хочу прикриватися народом України, да, і там себе утожнювати з народом України і все таке інше. Але це вже ваше персональне его, це вже не Україна понад усе. І я до усіх звертаюся і повторюю кожному, хто там щось надумав, що тільки правий сектор знає, як правильно розбудовувати Україну та виховувати молодь. Тільки до тих, хто вважає, що тільки національні дружини є правильним шляхом. Тих, хто вважає, що тільки свобода має монопольне право на якісь заяви, там, що саме революційна організація. УДА Яроша, да, чи ця державна ініціатива Яроша, чи що там вона придумала. Люди добрі, спуститься з неба на землю і ще раз згадайте гасло «Україна понад усе». Україна понад усе, а не ваше его або ваше політичний монополізм на якусь там думку. Ці думки треба обговорювати разом. Нам треба з'ясувати, хто свій, хто чужий. Війні немає. Якісь там райдуги цієї, да? Як на гей-параді. Війні є свій і чужий. Електронна система, яка стоїть в F-35 Lightning в останніх літаках, вона пізнає свій чужий. Немає там полусвій або получужий. Навчіться цьому, будь ласка. І з'ясуйте, хто свій, хто чужий.
Для мене правий сектор, і Ярош навіть, і ударна армія ця, добровільча, як вона там називається, і Свобода, і Сі-14, і Новий Вогонь, хоч вони одне одному морди лупять. Це все для мене свої. А Ахметови і Медведчуки, для мене і Порошенка, для мене це чужі. І все, це дуже просто, не треба ускладнювати. Чому ви всі ускладнюєте всю цю... В що ви перетворили вже визвольну боротьбу української нації, українського народу? В що ви перетворили? В розборки? Так будьте вищі за це. Україна понад усе, а не ваше іго або ваше тільки бачення. Розкажіть ваше бачення розвитку подій. Все дуже просто. Ми розганяємо ідеї. Ми звертаємося до всіх, хто свої. Свій чужий. Нема нікого, хто... От він не так сказав, от він не так встав, от він не так... Свій чужий. Коли я зустрічався в Миколаєві 15-му року з громадськістю, я розказував про це вже не раз, але давайте я ще раз це повторю. Прийшли дві організації. Які одне з одним, це після Майдану пройшло десь там рік, вони одне з одним взагалі не спілкувалися і були там на страшних якихось там штиках цих, да, багнетах. Відбувається зустріч. Вони сіли, ну вони одне одного побачили, набичилися, сіли по різні сторони залу. Да. Відбувається зустріч, ми щось розмовляємо. І хтось з них щось сказав, той щось відповів, і як пішла коса на камень, і вони вже отакі жили на шиях, і вони вже я чую слова, я тобі зараз там рога поотшибаю, моргало викрив. Я в цей момент став, кажу, слухайте, дивіться, ви прийшли зі мною зустрітися, я вас дуже прошу, повагу хоча б до мене, ну, продемонструйте і сядьте, і заспокойтеся. Вони, ну, в них вистачило, скажімо так, самообладання, щоб прислухатися до моїх слів, да, і вони сіли, і на мене почали дивитися, да, і слухати мене. І я сказав, скажіть, будь ласка, ви скажіть, які у вас претензії до цієї організації? І вони кажуть, нам розказали, що вони ставили ваги на Миколаївській якійсь трасі і начебто контролювати вагу, щоб не було перевантаження, щоб не розбивали дороги, а насправді брали гроші за це. А ті почали зразу, що ви там? Я кажу, зачекайте. Кажу, далі, а хто вам це сказав? А вони кажуть, а там якийсь співпрацівник, дай їм це сказав. Я кажу, окей, добре, давайте на цьому зупинимося. Тепер ви свою версію розкажіть. І ті розказали, що так, да, вони ставили віси, ніяких хабарів вони ні з кого не брали, що вони там зупиняли ці вантажівки, повертали їх там, якщо вони перевели, і все. Закінчилося тим, що вони всі зрозуміли, що їм зробили інформаційний вкид, щоб їх розсварити між собою. І вони потиснули руки, ми всі разом поїхали в якийсь там місцевий кафе чи щось, щоб попити там каву, щось поїсти. І все, вже всі нормально, всі друзі, бо свій чужий, все. Не треба нічого придумати, хто там не так щось зробив, не так став, там запродався, не запродався. Свій чужий, в цій боротьбі не може нічого іншого бути. Потім, коли спочатку здобувається перемога, а потім ми розбираємося, хто там був не зовсім свій, хто там взагалі був на свій, і все таке інше. Перемога спочатку здобувається. А ви починаєте між собою все це ділити. І яке я бачу моє бачення, повертаючись до запитання, ми цю ідею повинні розповсюдити. Люди повинні побачити світ кінці тунеля. Якщо люди не бачать світла, вони блукають в темряві. Це дуже просто. Ви розмовляєте з кожним, з ким ви можете. Я ще не піднімав своїх друзів в діаспорі. Я їх взагалі, це в мене золотий резерв, гвардійці Наполеона. Я ще їх не піднімав. Коли я почну обзвонювати тут всіх своїх знайомих по всім штатам, там буде серйозний легіон збереться ще. Я поки що працюю з новими, скажімо так, людьми. Знаходьте людей. Розмовляйте з ними про те, що відбувається в країні. Вислухайте їх думку спочатку. Потім спитайте їх, як ви бачите, як це можна, що можна зробити. І люди скажуть,
Ну, одні скажуть, там, снайпери потрібні, да? Треті скажуть, нічого зробити не можна, вже, хай вже якийсь навіть Путін прийде, аби порядок був. Да? Треті ще щось скажуть. І от тоді, вислухавши цих людей, тоді ви їм пропонуєте альтернативу. Ви їм показуєте справжній шлях, як можна це все зробити. І це буде працювати. І все. І отак ви цю ідею, ця людина, якщо вона проникнеться цією ідеєю, вона і далі розкаже, і далі розкаже. У нас нема другого, ну, в нас нема 112 каналу. Ну, ви уявляєте, що мене з тим, що я вам розказую на Фейсбуці, випускають 112 канал, або 5 канал, або ТРК Україна. Ви собі це можете уявити? Ви розумієте? Мене Шустер застяв до себе випускати. Шустер, за якого тут ці писали, Боже, як ти так, ви про Шустера там щось. Він застяв. Він застяг. Мене було на п'ятничний цей ефір, або коли там саме велике шоу, вже вони навіть оголосили на своєму вебсайті і Фейсбуці. І застяли. Потім сказали, та ні, ми на середу перенесли, а потім взагалі заглохли. От і все. Конгрес збираємо, конгрес проводимо. На конгресі люди колективно вирішать, що робити з цією ситуацією. І, згідно рішень конгресу, будемо діяти далі. Так, ви кажете про те, що прочитали Конституцію Норвегії, артикл 53. Право голосувати втрачається персоною в двох випадках. А, ну, і де чомусь ви написали. Перше, це якщо людину було звинувачено в кримінальному злочині, і суд був вирок, і все це згідно закону. Я думаю, що цей пункт у нас не підходить, тому що у нас корумповані суди звинувачували і робили вирок невинним людям. Наприклад, починається взагалі з історії з Медведчуком і радянським судом, да, і Василь Стус, нагадую вам. І це практика дуже сильно з цих часів не змінилася. Це нам не підходить. А які продемонстрували вину в тому, що вони купляли голоси або продавали власні голоси на виборах. Так, це можна. Бачите, в Конституції людей в Норвегії прописано. І правильно, нема чого боятися. Боїтеся, то не починайте. Я ж вам не кажу брати штик ножа якогось, да, і йти комусь горлянку різати. До цього, ну, будемо сподіватися, не дійде. А якщо дійде, я ж вам це пропонувати не буду. З Фейсбуку, або в відкритих якихось каналах, або ще чогось. Це буде зовсім по-іншому відбуватися і все таке. Рустам, ви знайомі з Фурманюком Артемом? Це журналіст Донецька, начебто націоналіст, але такий шовініст, коли каже про грузинів, Шакашвілі, це взагалі в націоналістів поєднується. Дуже багато людей плутають націоналізм з нацизмом. Артем Фурманюк у нас дивиться в сторону нацизма. От і все. Тому в нього шовінізм, тому в нього несприйняття якихось других там націй, етносів і все таке інше. Не треба плутати націоналізм. Це засади, на яких побудовано Сполучені Штати Америки, як могутнішу державу світу, з нацизмом або його більш м'якими різновидностями. Порошенко спілкується виключно українською, що знання української – це не показник порядності. Пані Оля Авілова, ви зараз використовуєте псевдоаргумент. Факт того, що більшість людей, які розмовляють російською мовою, є заражені радянщиною – це є факт. Факт того, що з 18 блогерів, жополізів цього Путіна, ну це для мене це однаково, що Путіна, що Порошенко, жополізів Порошенко пішли туди, з них 14 виключно російською мовою, двоє 50 на 50 і лише двоє лише українською, це є показник, це є, ну, факти, статистика, з якою, ну, не сперечатися просто безглуздо. Зрозуміло? І не треба, це ви використовуєте зараз псевдоаргумент. Ви використовуєте псевдоаргумент, я забув, як він точно там називається за цими категоріями, да? Коледжі, латиню він якось називається. І це, там є приклади такого, да? Що всі, німці там людей зганяли в концтабора. А, нацисти. От, наприклад, приклад, то, що ви кажете, це такий же приклад. Нацисти всіх зганяли в концтабора,
Нацисти були німцями, всі німці готові всіх зганяти в концтабора. Це псевдологіка, цьому навчають в коледжі. Тому те, що ви кажете, що Порошенко спілкується виключно українською, це не є аргументом, це псевдоаргумент. Це перше. По-друге, коли ви, будь ласка, знайдіть час, знайдіть його останню прес-конференцію, на яку він вийшов після того, як він майже рік мовчав, і послухайте, скільки русізмів в нього вискакує. В мене вони теж вискакують. Але я є російськомовненцем, українцем, чи як це назвати. Скільки у Порошенка вискакує русізмів, як він їх подавляв там і поправляв себе, це видно, чим, якою саме мовою людина міркує, яку саме мову людина використовує в своєму побуті і в своєму оточенні. Ця мова є російською. Так що... У Саакашвілі є зброя – це люди. Ні, це не люди, це гарматне м'ясо, я називаю. Це люди, які знову з дерев'яними щитами будуть стріляти. Я думаю, що цей період історії України треба закінчувати. Мені так здається. Я можу помилятися. Але я не бачу там прем'єр-міністрів, які бачать, що люди вийшли на протест і складають свої повноваження. Ніхто цього не робить. Останнього разу, єдиного разу, що хтось склав свої повноваження достроково, це коли Парасюк вискочив і сказав, що підемо і з калашника всіх постріляємо. От і все. Давайте називати речі своїми іменами. Ніхто там... Що то за конгрес? На моїй сторінці, ліворуч, я там поправив, де я працюю, всі діла, ви там знайдете сторінку конгресу, і де він збирається, ми оголосимо буквально за 3 дні до початку конгресу. Рустам, вам написали об'єднання всіх демократичних сил, но ви хотите тільки тих, хто має радикальні помисли. Обычно люди хотят поміняти режим в стране мирним путем. Конечно, нужна поддержка радикалов, но это только в случае защиты мирных людей от свавиля власти. Пані Любов Красавіна, я вас дуже добре розумію, що ви тут хочете мені сказати. Будь ласка, міняйте мирними засобами, як хочете. Але це станеться лише тоді, коли терором народним, точніше антитерором, ті, хто людей вбиває і катує, будуть змушені силою, якщо треба, повернутися в легальну площину. Тоді, будь ласка, займатися мирними протестами, маршами і всім чим завгодно. Я хочу вам розказати про історію одної жіночки, яка була одним з засновником дуже серйозної в Сполучених Штатах організації, яка за так званий ган-контроль, да, щоб зброя була обмежена, да, щоб не можна було її продавати, не можна було її мати, і щоб тільки держава у нас монополію, і все. Цю жіночку пограбували 2 рази під її домом, а на 3-й раз її ще не тільки пограбували, а ще намагалися зґвалтувати. Ім'я її дуже відоме, ця історія дуже відома в Сполучених Штатах. Після того, як її, я вибачаюсь, провали вже труси, і намагалися, вона якось відбилася, там кричали, люди вискочили, і все таке інше, бо вона досить в чорному районі, Вашингтона, десь там. Вона після цього пішла в магазин, купила собі револьвер і через півроку написала книгу «Жінка і зброя». Ну і зрозуміло, що вона вже активістом цієї організації вже не була. Вона стала ярою республіканкою, ярою за консервативні цінності. Зрозуміло? Тому, будь ласка, оці всі ваші теорії, що мирним засобом ви хочете зробити щось з людьми, які, я вибачаюсь, повезли Генгадзе вбивати в ліс, відрубили людині голову, а потім 2 місяці, я цього навіть не знав. Мене не було в країні, коли це сталося. Я потім у Костенко читав весь цей цирк з цим тілом, що тіло не давали, щоб опізнати. Цю ДНК, ви з цих людей хочете мирно відсторонити від контролю над цими природними ресурсами, тобто мільярдами доларів, вибачте, якщо у нас буде нагорода за наївність, я обов'язково вам вишлю таку медальку. Спочатку їх треба навчити, якщо вони не вміють, або змусити, якщо вони не хочуть, грати за цивілізованими правилами. Тоді цими цивілізованими правилами ви можете отримати перемогу. Все інше – це
Маячня. Расскажите конкретнее про манипуляции Шустера. Очень многие верили в честность, непредвзятность его эфиров. Я тоже до торнадо. Під час ефіру відносно торнадо, коли Матіас, це було договорено. По-перше, Шустер дав Матіусу набагато більше часу, ніж Цукуру. Та хто там ще був? Хто там, який в них був там телемост, чи що вони робили? Він їх перебивав, а Матіаса він не перебивав. Він прекрасно знав, чим, що це ну, громадське фактично. Як це називається, розпинають на хресті ці хлопців, і він ну, порушив закони етики журналістики, і він на це пішов. Тому що він вивів Цукура перед цим в ефір, і за це отримав, і погрози може, і все. І він дуже за свій канал, дуже він дивився, щоб фінансово цей канал, щоб все було нормально з ним. От. Він отримав погрози, він зламався, він погодився на співпрацю, і прийшов Матіос. Матіос порушив законодавство України, звинувачуючи, прокурор не має права звинувачувати когось, використовуючи. Він не має права вийти на вулицю і розказувати, яке торнадо, ну, злодії, бандити, там, насильники, збоченці. Він не має права цього. Закон не дозволяє йому це робити. Він має право підготувати всі матеріали і лише сказати це в залі суду. А він не просто вийшов на вулицю, він використовував потужний ресурс, який дивляться мільйони українців. Мільйони українців відчули, це було дуже маніпулятивно, дуже добре промірковано. Сам Шустер не витримав і під час цього ефіру прийняв одну сторону. Він почав підгавкувати Матіусу і теж там щось звинувачувати. Він ну, не витримав. Бо це було так емоційно продумано, що ну, будь-який непідготовлений нормальній людині одразу огиду до цих торнадовців це визиває. Це справжня маніпулятивна технологія. Тобто він був подільником того, що сталося, плюс він ще сам піддався на це, а журналіст не повинен, і почав там теж щось на них там підгавкувати. Подивіться на цей ефір, їх повністю там забили морально і все таке інше. І заручившись вже тим, що Україна це побачила, і Україна тепер, населення України відчуває на, не знаю, 90% огиду до цих людей, а ще тумба-юмба свідомість, там немає презумпції невинності, там, ага, Беркут б'є, значить заслуговують. Да. І все, і вони, ці люди зараз за цього 2 роки сидять у в'язниці. А Шустер, я вибачаюсь, ходить по кафешкам італійським і п'є італійську каву. І я вважаю, що це неправильно. Щодо мого власного досвіду, то я вже розказав, як це маланське падло засяло мене вивести в ЕТР. То ніякий це не журналіст, ніяка це не свобода слова. Це імітація. І скільки Шустер перемив людям мостів, і скільки Шустер приймав участь саме в каналізації, тобто зливі народного незадоволення або народного протестного руху, то про це там, я думаю, томи можна кримінального роману написати. І такі люди, хоча здається спочатку, що да, такий продвинутий, в Афганістані там був радянські ці війська там з тої сторони, і в Італії був, і в Європі був, і все таке, але треба ну, дуже уважно пильнувати. Я не обговорюю, чи поважна Стаценка людина, чи ні. Я обговорюю вчинки людини. Я не обговорюю його особистість. Мені дуже шкода, що людина здатна на такі вчинки. І все. Де реєструватися на участь в Конгресі? Будь ласка, на моїй сторінці ви можете зліва, там де інформація про мене, знайти там є ну, прям посилання на сторінку Конгресу. Тобто це пряме посилання, щоб ніхто не заблукав. Якщо ви хочете просто набрати в пошуковому цьому розділі, наберіть перший національний український конгрес. Українською мовою конгрес пишеться з однією буквою «С». Бо коли ви наштампуєте з англійським або російським зразком «2», то не відкриється ця сторінка. Там ви можете побачити пост, де написано, для чого він збирається, ви там все зрозумієте, і наприкінці посту написана адреса електронної пошти, куди ви повинні надіслати своє резюме, описати в загальних рисах діяльність за громадську діяльність за останні 4 роки, вказати 2 поручителів за вас, людей, бажано відомих,
якийсь активний, які можуть за вас, за вашу історію поручитися. Якщо у вас нема ніяких селебриті, тобто дуже там зіркових людей, тоді, ну, шукайте когось іншого, там, трошки менше рівнем. Але щоб ви могли з ними сконтактуватися, якщо треба подзвонити, і навіть спитати про вас, і що ці люди підтвердять або не підтвердять. Так, Ореста, коли запросите? Ореста Лютого ви маєте на увазі? Ну, я б з задоволенням запросив би людину. Велика повага в мене до людини. Як він розказував, як в Одесі вони на цьому корпоративі співали, да, і він щось українською, і як Ташмара щось йому сказала, що ви тут на цьому мові не розговорюєте, і він вирішив перейти повністю українською, і вся його діяльність, дуже поважаю цю людину. Дуже великий вплив на свідомість та українську культуру він зробив на сучасну. І ця людина повинна була покинути Україну, тому що його там задовбали з цими аліментами. Ну це просто. Да, Ореста Лютого, будь ласка, якщо якось можете його там, ну, йому там звернутися до нього. Я з задоволенням з цією людиною поспілкуюся. Я її вважаю метром. І в мене величезна повага до цієї людини, до його вчинків. Це смілива людина, це принципова людина. Я відчуваю себе поруч з такими людьми дуже впевнено. Так, Володя Ілліч Пекарюк, я помітив, що ви дуже багато, по-перше, робите ну, таких провокаційних, насправді провокаційних коментів, і ваша там думка, що якщо такі, як Стерненко, будуть відбудовувати, і ви там це... Ви спочатку зробіть все, що зробив Стерненко, а потім будемо розмовляти. Бо, ну, знаєте, тут сміливість коментів – це одна, а піти туди і щось робити фізично, і щоб тебе лупасили монтировками цими, да, арматурами по голові, то це трошки інше. Давайте спочатку, щоб когось критикувати, треба хоча б не поступати цьому рівнем своїх вчинків. Історію своїх вчинків. Не слів, не там, фотографії в профілі, а вчинків. Розочарувалось самінісіння, рвення є, стратегії ні. Ну, слухайте, люди, якщо людина розумна, вона дуже швидко навчиться і все нормально. Варила яйця на салат, получилось класно, спасибо. Будь ласка. We making small difference every day. Кожного дня ми робимо маленьку різничку. І якщо це починається з яєць і закінчується державою, все нормально. Аби було краще, з кожним разом було краще. Тепер, ну, ви теж навчилися, як правильно варити яйця. Хто б міг подумати, да? Хай організаційний центр зійшле запрошення всім прогресивним людям, інтелігенції, бізнесменам і так далі, також всіх опозиційних угрупувань. Не чекайте, щоб самі зголосилися. Чекати ми не будемо, але спочатку ідею Конгресу треба розповсюдити достатньо, тому що люди недостатньо про неї знають. І ви знаєте, що багато людей хворі підозрілостю в Україні дуже сильно, хворі цією страхом, панічним страхом них між якимись там таємними змовами, таємними вечерями, і взагалі масони наступають, да, за кожного рогу і все таке. Тобто спочатку треба розголосити, і нас цікавить насамперед підтримка простих людей, бо прості люди є солдати революції. А генерали революції завжди знайдуться. Де можна знайомитися по Конгресу? Обов'язково поїду. Будь ласка, на моїй сторінці, ліворуч, якщо ви подивитесь інформацію про мене, я там, мені порадили там підкоректувати, в мене там старе було, я позабирав, там ви можете побачити пряме посилання на сторінку першого Національного українського Конгресу. Також наберіть просто назву
те, що я зараз сказав, конгрес з одної букви С, і ви, вам відкриється сторінка. Там ви побачите, прочитаєте і адрес електронної пошти, куди треба направити своє резюме. Обнімитись, брати мої, Тарас Шевченко, да. Великий Кобзар, Боже, як він бачив це все, я не розумію це. Це, я думаю, що це його вустами Бог розмовляв з українцем. Я так, ну, я не такий же там прям фанатик якоїсь релігії чи ще чогось, але в мене, ну, наукового пояснення цьому явищу немає. Коли читаєш строчки цієї людини, то, ну, я шокований. Я просто, чим більше, ви знаєте, чим більше я читаю, тим більше я відчуваю шок. Це таке, ну, те, що писав Шевченко, це тільки інша книжка, яку можна поставити поруч, це Біблія, я думаю. Більше я нічого навіть поруч не бачу. Нужно действовать немедленно, Рустам. Да, Ігор Новік, действуємо немедленно. Подивися цей етер, завтра вранці, кого ти бачиш, з усіма розмовляєш про конгрес. Ви не боїтеся за своє життя? Пані Наталя, дивіться, я займався астрономією. Вона була любительська, але на досить професійному рівні. Да? Я доказав, що Ломоносов міг зробити такий експеримент і відкрити атмосферу Венери, коли було транзит Венери, який відбувається раз на 200 років. Тобто це один раз в житті в тебе така можливість. В Статен-Айленд, в Нью-Йорку, в парку, в мене була можливість все це засняти, повторити його експеримент вже з більш серйозним обладнанням, і я підтвердив, що Ломоносов так мав можливість відкрити атмосферу Венери, тому що, ну, суперечки в науковому світі про це були дуже довго. Також все інше робив, і там я дізнався про те, що є комети і є астероїди, які є ще не зареєстрованими. Астероїди вже майже всі, за допомогою, до речі, любителів, майже всі вже вичислили і зареєстрували. Near Earth Objects вони називаються, ця програма. Це астероїди, які вони пролітають іноді через орбіту Землі, і якщо Земля, планета Земля буде в той момент в той точці, то буде зіткнення, правильно? І такий невеличкий астероїд вбив усіх динозаврів на планеті, і зараз це у нас Mexican Gulf і узбережжя Техасу, да? І Мексики, і Флориди. О. І там я дізнався, що є комети, які теж пересікають орбіту Землі, і цю комету можна побачити, в неї з'явиться, бо це темний такий, брудний, уявіть собі весною, брудний сніг, да? Коли він вже, ну, залишки його залишилися в місті, да? В Києві дуже видно, воно все брудне таке. Да? От така брудна штука летить на землю, і в неї з'явиться хвост, два їх, один газовий, другий там іонний. Коли з'явиться хвост у цієї комети, і він повинен стати достатньо великим, щоб його нарешті можна було зафіксувати і побачити будь-яке обладнання, яким ми володіємо сьогодні. Так от, побачити цю комету до того, як вона зіткнеться з землею, і якщо вона зіткнеться з землею, нема у нас ніяких засобів, щоб, ну, там, як в фільмах показують, да, якось уникнути це, або туди послати ракету якусь і там її розбомбити, чи що. Ні, ми загинемо всі. Ми всі загинемо. І її відкрити можна лише за 2 тижні до удару. І за 2 тижні, ну, щось можна там, ну, я не знаю, на орбіту якихось людей відправити, ну, сподіваючись, що вони знову. На планеті наступить справжня ядерна зима, бо ця комета підніме стільки пилу, що буде очищатися атмосфера ще 3 роки. І всі ці сільськогосподарські культури всі загинуть, тварини, які залежать від них, загинуть, тварини, які їдять цих тварин, загинуть, люди, багато людей помре просто з голоду. І буде така катастрофа. Тому думати про те, що там з нашим життям. Слухайте, в мене праця дуже небезпечна. Хто не знає, в грудні минулого року я майже насмерть міг розбитися, але вийшов неушкоджений. Траку не стало, і трейлеру не стало, і 20 тонн бананів, да, теж не стало. О. Так що про це думати. Треба бути, якби, ну, обережним, але що на долі написано, те й буде. Багато говорять про Гриценка. Яка ваша думка?
Ну, я людину поважаю, це лиш це людина. Ну, скільки він прожив в Німеччині, в Сполучених Штатах? Що він бачив у своєму житті? Що він бачив, окрім засідань, да, кабінетів, міністра оборони і все таке інше? Розумієте? Я ж не кажу, що він погана людина. Але що він бачив, окрім цих кабінетів? Що він бачив, окрім там, не знаю, кабінету своєї громадської організації або партії? Куди він вас поведе? Що він вміє? Що він знає? Як він знає, як воно повинно для вас виглядати? От що, Гриценко? От як він дасть вам так, як воно повинно вам бути зручне? Він не знає, як це. Він зверху це буде робити. Він буде це робити зверху, як Стеценко пропонує. Да? Я за рік зроблю так, щоб всі там шаг вліво, шаг вправо розстріл. Да? О, це зверху, це указами він буде це робити. Ні. А мене Захід навчив тому, що все треба робити знизу. Закон пишеться, знаєте, з чого починається писатися? З того, що вам треба зробити, де вам треба підірватися, з хати вийти і що отримати для того, щоб зробити якусь дію. Да? Наприклад, відкрити товку. І прийшло до того, що товку в Сполучених Штатах я відкриваю, ну, на унітазі можу сидіти з ноутбуком і відкрити товку. А в Україні на унітазі з ноутбуком товку не відкриєш. Бо в Україні писали зверху, і треба бігати всі ці довідки, всі ці купу паперів, і купу того, да? А в Америці, сидячи на унітазі вранку, да, сидиш, зуби чистиш і відкриваєш товку. Тому вам вирішувати, я, ну, ви ж сучасно хочете Україну, чи ви хочете просто там якось перевернутися трошки по-іншому, да, трошки, щоб там матеріальне становище, і знову залишитися на узбіччі цивілізації. Так. Так, поздравляю вас, пані Ларисо, з днем народження. Кандидата на конгрес тільки україномовні, ніяких кацапів. Ну, я бачу, що наболіла пані Лариса. Але є люди достойні, які, на жаль, ще не розуміють важливості самоідентифікації. На жаль, вони не розуміють цього ще. Вони думають, що це окей. Це не окей. Ну, вони цього не розуміють. Тому ми повинні їм це довести до їх свідомості. І все буде нормально. Два табори. В одному б'ються між собою за Петю, в другому між собою за Україну, а тортики пекуться. Правильно, повністю погоджуюсь. Скажіть пару слов у партії 5-10. Це повинно бути 6-12. Сподіваюся, що вичерпну відповідь дав. Це 6-12 і не за європейську систему, за другу. І захист за допомогою зброї, свого життя, свого майна. Тоді це буде працювати. А просто щось вести, воно працювати не буде. Вас привчили, ми розбирали в іншому відео Конституції, да, Сполучених Штатів і України, вас привчили до якихось постійних декларативних цих заяв. А ці декларативні заяви, ну, це тільки початок логічного ланцюжка. А кінець, да, пам'ятаєте, я показував, відповідальність. Де відповідальність? Де прописана відповідальність? Де прописано, хто саме цим буде займатися? Я вас навчав також ознаком сучасного корпоративного світу західного. Я повторюю для тих, хто, може, не бачив ті відео. Так, мене зараз задовбуть. О, це мене з Австралії поздоровляють з днем народження. Дуже приємно. Колишній офіцер розвідки US Navy. Є три ознаки, якщо ви хочете розібратися в будь-якій заяві. От, наприклад, щось сталося з свободою, да, і технобок робить заяву, звертається до компетентних органів, бо людину вбили арматурою під під'їздом, да, і він заявляє, що те-те-те, тобто ми вам даємо шанс там і все таке. Але, дивіться, будь-який проєкт повинно бути сказано, що повинно бути зроблено. Три пункти. Завжди дивіться і ці три пункти. Якщо хоч один пункт missing, тобто його немає, то це все маячня. Це все декларативна, ну, воздух, да? Потрясти і все. Що повинно бути зроблено? Дедлайн. Коли це повинно бути зроблено, закінчено. І третє, якщо це не зроблено, з кого летить голова? Все. Тому заяви, якщо ви робите, то треба робити заяви, ну, який зробив би заяви закордонної частини УПА.
маємо людину, яка є борцем спротиву, да, і яку мусора забоялися відкрито щось зробити і прислали тетуханів, і тетухані побили людину. Це, що сталося з Свободовцем цим, арматурою під під'їздом, коли він повертався додому, і людина ще мучилась 2 тижні в лікарні і померла. І яку тягнібок зробив заяву, можете, якщо вас цікавить ця історія, піти, пошукати, десь вона там є, це сталося десь 2 місяці тому назад, чи що. Яку заяву зробили б закордонні частини УПА? Закордонні частини УПА б сказали б наступним чином. Сталася така трагедія, ті, хто винуватий, не встановлені. Ми даємо, і ми знаємо, хто відповідає за кримінальну обстановку в цьому місці, ми знаємо, хто на чій зарплаті там сидить конкретно, да? І без дозволу кого ці тетушки пальцем не порухнули. І ми б сказали, ми цьому райвідділку даємо місяць на те, щоб відзвітуватися за результати розслідування і щоб виновні вже готувались до суду. Якщо цього не станеться, за це відповідає майор через забор Дрищенко. Якщо цього не станеться, то відповідальність за те, що станеться, буде на цій особі. Все. 30 днів. Що повинно бути зроблено? І хто за це відповідає? З кого полетить голова? Ну, відповідати буде своїм життям і здоров'ям. Бо не буде такого, що патріота України будуть забивати монтировкою, а мусора будуть ходити в носі колупатися і нормально себе почувати. Такого не буде, це неправильно. Мусора – це ненадійна організація, це злочинна організація. Мусора здавали Луганськ, мусора здавали Донецьк, мусора здавали, вибачте мене, Севастополь і Крим. Тобто, ну, в них нема резюме, щоб їм довіряти настільки, що вони надійні, якісь чесні люди. І все. Оце нормальна заява, оце нормальна організація, яка себе поважає, це організація дії. Організація, яка декларативна, вона, ну ми звертаємося там до правоохоронних органів, ми будемо це тримати на контролі, щоб провели якесь слідство і все таке. І все, ну пройшло 2 місяці, далі що? Пройде 2 роки, далі що? Пройде 20 років, далі що? Розумієте різницю? 3 пункти. Що повинно бути зроблено? Дедлайн. Останній день, коли ще можна щось зроблено. Якщо воно не зроблено, то з цієї особи летить голова з плеч. От це справжня заява. Оцим відрізняється західний корпоративний світ від те, що у вас декларативна ця вся маячня. І це, я такий дуже радикальний вам приклад, а це використовується в будівництві, в юриспруденції американській. В чому завгодно. Діє, дедлайн. Людина відповідальна. Не справився, до побачення, звільнений. Йдіть, шукайте десь працю, то, ну, роботу, бо ви недостатньо для нас підходите. І все. Конгрес нужно созывать немедленно. Будь ласка, у вас готове приміщення? Давайте, мені Відень дуже подобається, Австрія. У вас готове приміщення? Давайте там, де Адольф молодий ходив, да, малював. Мені треба днів 5, може, щоб зібратися, я поїду. У вас готово це? Ні? То, ну, мамо, рибу хочете? А нема. Рустам, якщо на Конгресі буде рішення видвигати єдиним кандидатом, ну, наприклад, Яроша, ви можете з цим згодитися? Ну, я можу голосувати. Я можу голосувати проти, або я можу голосувати да. І якщо Конгрес обере, що повинен йти Ярош, значить, мій обов'язок, як ми домовляємося, що ми висуваємо усіх своїх, наприклад, кандидатів, але ми об'єднуємося навколо того, хто пройде. Якщо Конгрес бачить цю людину як більш достойну, то мій обов'язок підтримати рішення Конгресу. Я можу виступити, да, я можу там в якихось дебатах щось сказати, з чим я там не погоджуюся, бо вважаю, чому саме цю людину, наприклад, ну, інші кандидати більш достойніші, ніж ця людина. Наприклад, я можу сказати там свою думку. Але якщо Конгрес вирішує, таке приймає рішення, то це мій обов'язок, як патріота справжнього, підтримати рішення Конгресу. Інакше це буде знову балаган, і це не буде Україна понад усе.
щоб втілювати рішення Конгресу, спрямовані проти нинішньої влади, в суспільстві буде замало внутрішніх ресурсів. Будемо опувати на Захід? Ну, обов'язково. А діаспора, де ви думаєте знаходитись? Вона ж не діаспора, у вас же не в Чернігівській цій області сидить, де ні грошей, нічого немає. Рустаме, свою хамовитість будете виправляти? Ні, пан Влад Юрченко, хамовитість свою виправляти не буду, бо це мені подарувало українське суспільство, де я виріс, да, і як особистість став. Саме так, ну, я звик, що люди лаються між собою, отак спілкуються. Це я себе змушую ще якось, ну, бути, ну, спокійною особою. А в мене ще багато там тарганів є, да, які Черкаси, Житомир мене навчили. В Житомирі взагалі, не дай Боже, за тобою останнє слово не буде. То це означає, що ти програв і все. Тюрму я пройшов, Житомирську, якщо ви не знаєте. В тюрмі теж треба словами свого опонента посадити повністю на сраку вміти. Обов'язково. Інакше ти там не виживеш. Так що хамовитість мою виправляти будете ви на своїх дітях. Коли ваші діти будуть рости вже не хамами, от тоді вже будемо ми бачити результати. А мене виправляти вже запізно. Мені завтра 48 років. Ага, да, защита мирних людей, защитілі. Ну, правильно, да. Це, ну, маячня повна. Яка захист, да? Коли вони будуть нас провокувати, ми їх будемо тоді, ну, проти цієї поліції захищати. Ну ви що, хворієте чи що? Що це за захист буде? Знову покладемо 10 людей? Наш. Тобто кров 10 порядних людей і навіть 6 рядових мусорів вам важливіше, да? Ну, тобто ви це дозволяєте, чим кров якогось жирного начальничка, якого його одного на крюк посади і ну, цього вже не буде. Да? Якось у вас логіка якась, я не дуже розумію. Так, будь ласка, хтось хоче вийти, до речі, в ефір? Я навіть бачу пані Риму Білоцерковську, але я не знаю. Я хочу протестувати зараз планшет. Запросіть Володю Парасюка. Ну, Володю, вже він був в мене в ефірі, давайте. Так, хто хоче в ефір, будь ласка, давайте я зараз перемотаю всі ці коменти, бо їх тут вже тисяча зібралося. Рустам, яким чином і хто має підтвердити особу для реєстрації на участь в Конгресі? Це має зробити або громадський діяч, відомий або менш відомий. Ну, в крайньому випадку, ваші родичі, які можуть, якщо ми їм позвонимо, вони можуть. Я розумію, що там спецслужб теж зроблять і родичі, і все це інше. Ну, у нас є різні, скажімо так, методи. І не треба думати, що там все ідеально, обов'язково. На цьому конгресі потрапить і пару СБУшників, і все, що завгодно буде, а будуть ще й просто корисні ідіоти, які є громадськими діячами, але мріють облизати шоколадну дупу. Вони там будуть. Ну, я ж кажу, якщо там будуть СБУшники, вони будуть, щоб не палитися, вимушені голосувати за те, щоб позбавити самих себе монополії на насильство, наприклад. Ну, просто посміятися може з цього моменту. Так, не бачу я нікого, хто хоче додатися. Будь ласка, хто хоче додатися до Етеру, щось сказати, і заодно ми протестимо мій планшет, бо я бачу, що він начебто апдейт останній, що я зробив, нарешті все з'явилося. Так, Паша Костенка, все, ти не відмовишся. Я тебе намагаюсь додати. А ти не додаєшся. От жаль. Так. Повторюю, ми повинні підтримувати тих людей, хто чинить, ну, громадську непокору і спротив.
Але, як я сказав, ці люди, вони в рамках, лише в рамках українського законодавства знаходяться, і ці рамки для них зробили ще більш такими тісними і щільними. Ростам, на Конгрес у першу чергу прийдуть замасковані представники СБУ, ГПУ і АП, прийдуть не просто так. Чи це враховано, що будете робити? Яким чином, що ви вважаєте, вони прийдуть не просто так? Що вони там зроблять? Достануть Маузера, да, як СРК Каплани, будуть мене як в Леніна стріляти? Цього вони робити не будуть, тому що на території сучасної демократичної країни НАТО таке зробити, це дуже великі будуть наслідки, по-перше. По-друге, вони ще не розуміють, що відбувається. І поки вони не розуміють, вони нічого робити не будуть. Ніхто нічого поки що робити не будуть, бо вони не знають, що це, чим воно закінчиться. Може, воно само собою там що якось погасне, всі такі діла. Так. Давайте, будь ласка. Володимир Дуда. Ніяк, я вибачаюсь, друзі, мене не додатися. У мене є декілька... Так, Сергій Лозован. Не можу я тебе додати. Біля тебе немає іконки. Якщо ти на комп'ютері, то я тебе не додам. Про Дмитра Корчинського. Ну, Дмитро Корчинський... Деякі там моменти, якби... У Дмитра Корчинського я бачу, який я називаю, ну, таке головне, якби, назва – когутство. Да? Тобто це когось там обговорити, не маючи на це всіх підстав або всіх доказів чи ще щось. От, і це, якби, воно заважає українському суспільству, а не допомагає. Так. Будь ласка, хто хоче вийти в ЕТР, напишіть. Сергій хоче, але Сергія додати я не можу, бо в нього технічно такої можливості навіть немає. Мені треба, щоб біля вас була. А як на Конгресі якась партія зробить фейкових активістів та його і змахлює голосування за свого кандидата, типа більшістю голосів? Ні, такого не буде. Такого не буде, тому що ми дуже за цим дивимося, щоб були люди досить різні, щоб між ними не було дуже багато зв'язків. І вони взагалі на Конгрес поїдуть фактично по одиниці і не встигнуть домовитися, скажімо так. І, ну, кількість може бути побільше, але, ну, якщо вони там десь об'єднаються, то тоді кількість людей їх задавить, це перше. По-друге, якщо чим менше людей, тим знову у нас більше переваги, бо у нас більш пильний контроль тоді над кожним учасником. І, да, парохоботів нема, бо роздали якісь шоколадки і кудись. Масштаби Конгресу не є таємною. Ні, вони нічого ми зараз опубліковувати не будемо. У нас все, що можу сказати, декілька десятків людей на цей момент зареєстровано. Так, ну як же мені зробити іспити, чи працює? Чи працює на планшеті додати ВВТР, тому що на телефоні трошки вже. Так, давайте, які запитання? Ростаме, ваше відношення до Степана Хмари, як на мене, людина порядна, старенька, правда, але... Ну, при чому тут вік? При чому тут вік? Ви що, не розумієте, що від інфаркту люди 26 років вмирають, наприклад? Яка різниця? Степана Хмара поважаю. Степана Хмара обов'язково хочу бачити на цьому конгресі і особисто буду рекомендувати... оргкомітету цю людину запросити обов'язково. Зараз дивлюся, не зовсім розумію про Конгрес, бо немає повної інформації. Будь ласка, про Конгрес. Останні 3-4 відео можна багато чого. І також на моїй сторінці ліворуч, там, де інформація про мене, ви побачите там посилання пряме, натискаєте на нього і потрапляєте
Так, add me to ask. Ну давай, Микола Князів, спробуємо тебе. Давай, я тебе. І навіть щось загорілося, і тебе намагається додати. Ну, приймай. Конгрес буде постійно діючим чи одноразово для прийняття рішень. Так. Микола, зачекай секунду. Добре, підключило, і я дуже довольний, що тепер мій планшет. Нарешті Facebook апдейтав для iPad'ів, і тепер планшетом я теж можу запрошувати людину, але ти верх ногами чомусь. Так що, Я да, бачу, спробую бачу. себе поки що. Я сам не Да, розумію. і це Не розумію. Конгрес мене питає, чи одноразово, чи постійно. Конгрес, я вважаю, якщо ми робимо з нього паралельну структуру в Верховній Раді, то він повинен регулярно збиратися і приймати рішення, так як це робить той же, наприклад, американський конгрес. Доброї ночі вам, пари Юрій Ващук, А також. так, Так, Юр. Микола, доброго вечора чи доброї ночі? Доброї ночі, я Рустаме. Два питання. Перше, хотів додати, якщо про Конституцію, от тебе там питали, що там змінювати, не змінювати. Я думаю, мабуть, приклад можна привести, наприклад, як автівка. Гарна автівка, все красиво, кольоси круглі, там все там магнітола, все шикарний салон, але воно не їде. Не їде. Ота яка Конституція, там так прописано, що воно не їде. То це в тебе питання, чи це в І... тебе, ну, ти нам розкажеш? Ні, це ж на той випадок, коли там щось буде питати, що там у нас така гарна Конституція, вона гарна, але воно не їде. Щоб десь приклад прийти. І далі по тергромадам, що казав, пам'ятаєш, там Денис дзвонив. Так, що поки, якщо в тергромадах буде своя поліція, як ти казав, то до Києва цю поліцію з тергромад ніхто не буде в командировку посилати, відряджене, так? Дуже слушне зауваження, красавець, дуже слушне зауваження. І да, і не буде ні у кого поліції, не де взяти, тому що вона буде усіх у тергромадах знаходитися, і ніхто туди не поїде. Правильно, І на які правильно, повстання правильно. там Бачиш, будуть. я навіть про цей момент навіть не подумав, але ну я ж теж займаюся плагіатом. Я ж не просто що Ташбайвий геній і все це придумав там з нуля, там як Ейнштейн там цю теорію, да. Відносності ні. Ташбаєв побачив, як зробили американці. Американці свій час про це, мабуть, подумали. І це дуже добре. Я, ну, ти мене якби, ну, не те, що здивував, но я імпрес, знаєш, ну, що ти підмітив навіть таку момент, який я навіть якби, ну, візьму на озброєння тепер з твого дозволу. І ще було у нас там засідання, де там 1 лютого, ми в Національній асамблеї України там збили по поводу Майдану, мабуть, ну це було. І там я підняв питання по 22 статті Конституції. Там от можна там морду втирати комусь, коли каже там, що змінювати не треба. А там хай почитає 22-ю, там написано, і ти там теж тоді підтвердив, що права людини. Не, ну, не можна, так сказати, укорочити, но розширювати треба. А коли є таке в статті, що треба розширювати, то ви ж, так сказати, щоб робити так, щоб воно поширилось, як захистити людину. Отут треба дорабатувати людям, які права вони мають отримати, щоб ніхто тобі не мог там додому зайти. Щоб ти мог сокирою бахнути і потім не відповідати ні перед ким там суддям і продажним і так далі. Ну правильно, Хай да, читає так як в 22-ю статтю. Сполучених Штатах, ти можеш пристрелити Там. когось, хто намагається до тебе Да, вломатися да. вдом, і тебе навіть не повезуть в ділянку А ти ж. поліцейську, тебе на місці складуть, ну, протокол. Поспівчувають тобі, що в тебе, ну, ментально такий стрес пройшов, да, така страшна ситуація, там якийсь бутербродик тобі запропонують. Ну, ви ж бачили відео, як дівчина з хлопцем забігають в поліцейський участок, Рідін, Пенсильванія, да, і як реагують на це
капи і як викликають пожежники, і як вони ту цуценя рятують. Да? І хтось мені сказав, уявіть тепер в український поліцейський участок забігти з таким цуценям і там реакція цих поліцейських. Ну, все зрозуміло, так? Да? Так, да, так. Да. Що витягують з машини, люди не знають, як робити, як себе захистити. Ну, що це за конституція? Що не знають, як захистити? Тебе посвідчення ніхто не пред'являє, як Парусюку, коли він йшов під Раду, то 3 березня. І ніхто нічого не може зробити. Депутата, якщо не пускає, то що, хто така проста смертна людина може зробити? Ну, зрозуміло. Дай я відповім, дякую, на питання, тут людина питає, що за 3 дні недостатньо. Добре, да. Рустам. Добре, братику, з наступним. Да, все, ти що, виходиш вже, виключаєшся? Ні, ну ти кажеш на запитання. Ні, так я ж бачу запитання, я можу зараз відповісти. Дивіться, людей ми попередимо раніше, делегатів ми попередимо вчасно, а потім вже оголошення саме офіційне буде, я думаю, десь за 3 дні. От, ну. А мені... Я там, я в лічку тебе далі напишу, моє бачення, як попередити, за скільки і так далі. Щоб як побезпечити. Ну, добре, було краще. Добре, давай. Зробимо добре. Так тоді, да. Давай, добре. Так, з нами був Микола Князєв на зв'язку. І ми протестували тільки що досить успішно, що планшет в мене, а не тільки телефон, тепер працює на те, щоб когось запросити в ЕТР. Так, ну і хотілося б когось запросити, якщо... Давайте я так допоможу Миколі, бо він не може нажати кнопочку. Так, хотілося б ще когось запросити. Кого є бажання, будь ласка. Надсилайте. Якби коментар. І якщо біля вас буде іконка, я вас додам в прямий ефір. І якщо вам є що сказати, будь ласка. Бо чомусь багато людей дуже сильно. Ну, любить в коментах, але не любить очі в очі. Кто знает информацию о Конгрессе? Сейчас много разговоров о громадах, самообороне, мирных протестах. Но все пока похоже на лебедь, рак и щука. Пані Світлана, я з вами повністю погоджуюсь. Я вже приблизно 9 місяців кажу про те, що мирні протести ні до чого не приводять. Лише до розбитих голів, свавілля влади, да? І зневіряння нації. Нація ж, вона ж спостерігає, що відбувається. І коли люди бачать, що це ні до чого не приводить, люди зневірюються. І віра людей – це теж важливий дуже ресурс, який ми просто дарма витрачаємо, як я це бачу. От. Тому стер громадами мені вже давно було зрозуміло. Так, а чому я повинен припиняти пити в ефірі? Мій день народження починається, до речі, на вашій половинній планеті вже, не знаю, вже дуже скоро, незабаром. Народився в 4 утра, до мого народження вже 6 годин залишилося, може я починаю це. Що ви думаєте про партію «Сила людей»? Не бачу кудись. Та її керівника Олександра Солонтая. Нічого не знаю про цю партію, достатньо, щоб якусь думку мати. І пане Олександре, ім'я чую перший раз. Рустам, як ви ставитесь до ідеї тих людей, що перевертають державний прапор України? Чи це зараз на часі? Помітив це на відео і фото з торнадо. Ну, дивіться, історичний прапор, який ми можемо побачити навіть на полотнищі, да, Репіна, російського знаменитого художника, який намалював картину «Запорозькі козаки пишуть письмо турецькому султану», там ми бачимо прапор, який має назву «жовто-блакитний», де жовте зверху, блакитне знизу. Я ставлюсь до цього, ну,
скажімо так, позитивно. Я вважаю, що ну, яким повинен бути прапор, для цього можна навіть провести, я не знаю, якийсь референдум чи щось таке. Бо багато людей вважає, що його зараз повернуто неправильно, і в цьому якби велика там проблема, і це також може якісь забобони там починають включатися, і все таке. Але якщо історичний прапор був жовто-блакитним, то я розумію так, що жовте повинно бути зверху. Це перше. По-друге, що відносно гімну України, то я абсолютно маю тверду позицію, що гімн України, текст треба змінити і перестати співати цю копію польського гімну і мати щось своє. Це по-перше. По-друге, ну перестати співати, що от ну майже всі померли, ще трошки, і так здається, що всі помруть. Розумієте? Ну він настільки депресивний, настільки там, ну я не бачу в ньому абсолютно ніякого оптимізму. Бо той же американський гімн, да, там зовсім по-другому. Там спочатку він починається з якихось таких темних тонів, да, бо американський гімн був написаний поетом американським, який потрапив у полон до британців під час війни за незалежність. Він потрапив в полон до британців, і британці підняли його на свій корабель. Цей корабель був у складі флотілії, яка обстрілювала форт, в якому знаходився гарнізон, з якого був цей письменник. Він також був там ну, військовим офіцером, чи всі були військові. Міліція, да? Всі взяли зброю і пішли захищати свою нову, новостворену націю та державу. От. І бомбардмент цього форту був такий ну, важкий, що ну, всі вважали, що все, там живих нікого не залишилося. І це всю ніч цей бомбардмент проходив, і вранці з першими променями сонця, він вийшов на палубу, і він побачив, що люди підняли знову Star Spangled Banner. Люди підняли прапор, на якому розташовані зірки. І це його так, такий емоційний в нього був момент, і він написав, і це стало гімном Сполучених Штатів. Тобто там показується, що незважаючи на Against All Odds, це називається. Незважаючи на всі, вони ж в них армії не було, а вони виклик зробили на могутнішій країні у світі. Да? А що українці роблять? А вони обговорюють, а що ж там Путін, він же такий могутній, от те не перднути не можна, бо танки зараз одразу поїдуть. Розумієте? Оце різницю цю уявляєте? Американці, вони безбашені. Американці послали два кораблі воювати з ескадрою піратських кораблів, які їм сказали, ви будете американці, якщо хочете проходити через Середземне море для своєї торговлі, то ви будете нам сплачувати откат, да? Відкат по-вашому це називається. Американці вислухали цих, а вони контролювали там Середземне море дуже серйозно, пірат. І послали два кораблі проти восьми. І ці два кораблі розбили ці вісім кораблів. Оце американці, розумієте? Тому, да, тому ви на мене дехто дивиться і каже, ой, та ж Баєв, він такий екстреміст, він таке пропонує. Ну, вибачте, на мене 20 років виховувало це суспільство. Іди і роби. І на коліна ставати треба, коли ти гвинтівку скидуєш і цілишся в супротивника, тоді ти стаєш на коліна. Так на коліна стають американці. Да от і все. Нічого не треба вигадувати. Хто хоче БТР? Тобто, ну, гімн український, я, ну, мене трошки занесло. Український гімн треба міняти. Є дуже гарні тексти. Більш оптимістичним, тому що, я не знаю, я там в карму не дуже, там, і всі ці забобони, але мені здається, що з таким гімном, ну, нема чому дивуватися, да, що все так. Дякую за поздоровлення. День народження в мене, в принципі, завтра, але у вас завтра вже скоро. Так, Яков пише мені з Одеси. Так, хто хоче ВТР, будь ласка. Через 25 хвилин почнеться 12 березня. Да, це моя... Знаєте, яке слово саме приємне для людини? Це його ім'я, яке називають правильно. Це для людини саме приємне. А яка для людини саме приємна дата?
Мабуть, його день народження, може, всі все ж таки егоїсти. Хоча, ви знаєте, для мене Новий рік, ну, ще за радянських часів, от я тоді помітив, що зі мною щось не так. Для мене Новий рік був більш знаменательним, ніж моє день народження, бо моє день народження проходило якось непомітно, моя мама взагалі не дуже святами, якби трошки щось з неї неправильно там було. От. А на Новий рік це був свято для всіх, і всі були в цьому святковому настрої, і от я більше задоволення від Нового року отримав, ніж від власного дня народження. Оце воно, мабуть, і заклало в мені тоді, що коли ти, в тебе вибір, да? Україна понад усе, або твоє его понад усе, то в мене то такого вибору нема, це однозначно Україна. А его можна і посунутися, можна і десь трошки. Гімн України – це гімн боротьби, там нічого депресивного немає. Не знаю, мені здається, що там поється про те, що ну, ще не всі вмерли, але ось-ось-ось-ось і вже вмруть. І що там всі згинуть вороженьки, ну якось не знаю. По-перше. По-друге, я був дуже неприємно вражений, коли я дізнався і подивився своїми очами, і що початок гімну там просто передрали якийсь незрозумілий плагіат з польського гімну, да? І мені це дуже неприємно стало. Мені стало, ну, образливо, невже така нація не може мати щось своє? Чому воно повинно взяти, бути в когось? Український гімн і слова, і музика є на кращим серед гімнів. Американський гімн і поряд не стояв поряд з українським. Парі... Хто це? Юрій Камішанський так написав нам. Ну, пані Юрій, ви маєте право на свою думку. Я вас не буду просити зараз вийти в етер, тому що у вас немає іконки. Але я хотів би, щоб ви в етері нам хоча б українську мову розказали слова американського гімну, якщо ви так добре, ну, розумієтеся в гімнах. Багато хлопців віддали своє життя з нашим прапором. Ну, слухайте, багато хлопців віддало життя з чорно-червоним прапором. Багато хлопців віддало життя з жовто-блакитним прапором. Американці жагнули ядерну бомбу на Японію, коли те загрожували їх, а українці мирні непереговорні. Ну, американці жахнули ядерну бомбу, тому що вони підрахували втрати в живої силі в американських солдатах. І це безцінна цінність в Америці, коли вони брали першу сугубо японську територію, Окінаву. І вони, коли дізналися дані розвідки, що японці озброюють якимись патиками з прив'язаними кухонними ножами школярів японських школ, і що там, ну там повністю, там фанатично, що до останнього будемо битися. Ну, історія за 1000 років свого літопису не мала жодної мілітарної поразки. Жодної війни вони не програли. От, і тут в них, ну, тобто, американці вирішили, що... ніж класти. Вони підрахували, що десь 1 мільйон американських солдат треба покласти або жахнути бомбою. Тому вони жахнули бомбою. І це було не дуже, може, гарно, але ну, вибір дуже важкий, і вони зробили такий. А італійці кажуть, що їх їм найкраще. Правильно? Так, дякую за поздоровлення. Добре виглядаю сьогодні, та я зачуханий такий взагалі. Я теж сподіваюся, що мій наступний день народження ми вже зустрінемося в свободній Україні. Це було б дуже добре. Так, гімн і прапор всі поділяють мою думку. Так, Марія Маковяк хоче бути в відео. Будь ласка, пані Марія, підтвердіть в коменті, що ви саме цього хочете, щоб я, бо я там включу, а ви десь там знаходитесь, де ви не хотіли, щоб люди вас бачили, щоб бути чемним.
Юрія Заболотнього, да? Ну, а де він, до речі, Юрій? Я не знаю, Юра дивиться нас чи ні. Давайте спробуємо. Юрій. Так, не знаходить. Юрій включився і виключився. Ви думали, мені 38 років? Ну, я дякую за комплімент, мені 48. Через декілька, через 4,5 години. Ванга пророкувала великі зміни для України в цьому році. А Ванга, вона ще жива, чи що там? Я не знаю, ця Ванга. Що там Ванга? Так, хто хоче в ВТР? Юрія я не бачу. Його він прийшов, подивився і побіг далі кудись. Так, все, у вас вже дуже пізно. Давайте будемо закруглятися. Дякую вам за увагу. Пану Святославу Сиценко я хочу побажати всього найкращого, не ображатися. Я, може, дещо емоційно щось кажу, але я кажу так, як є, і ножів в спини я не втикаю. Ви знаєте, колись я недавно от з кимось про щось розмовляв, ми розмовляли про зраду. І знаєте, я пишаюсь, що за все життя ніколи нікого не зрадив. Ніколи. В будь-якій ситуації, будь-якого друга. Мене зраджували декілька разів. І було так, що зрадники навіть до мене поверталися і просили пробачення, я їх пробачав, і вони зі мною по сьогодні, скажімо так. І вони, якби, свій цей урок для себе, скажімо так, вивчили. Я нікого нікуди, ні за яких обставин не зраджував. Я от почали про це казати, да, і я почав аналізувати. І, ну, ніколи не було таке, що я от злякався і повернувся, і відійшов, іначе це мене не стосується, да, і... Так що, я думаю, що ви, щодо цього ви точно в надійних руках, тому що в мене в резюме немає того, щоб я когось зрадив. А те, що розказують там, про мене вигадують там на Майдані, да, що за мене люди якісь строка отримали, нічого такого не було. Абсолютно. Людей я завжди захищав і людям завжди казав відійти в сторону навіть. І коли навіть сказали, що зараз тітушки пробіжуть, я завжди казав, відходьте, а я вже відповідаю за свої вчинки, за свої слова, це я був ініціатором. Якби не я, вас би тут не було. Ось що я їм казав. Якби не я, вас би тут не було. І ви б цій небезпеці якби не наражалися. Тому це моя відповідальність. Ну, добре. Дякую за увагу і до нових зустрічей.